у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Екологічна складова чи не найважливіша частина існування людства? Ми намагаємося виправити помилки, скоєні попередниками, та не завжди розуміємо, як не робити нові. Про досвід поколінь та про екологічну частину, про існування усього людства сьогодні будемо говорити з нашими колегами з Німеччини та з представниками Гірничої академії. Тож, у нашій студії Олексій Ложніков, кандидат технічних наук, доцент кафедри відкритих гірничих робіт Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Та з нами на зв'язку з Німеччини Карстен Дребенштенд, професор, завідувач кафедри відкритих гірничих робіт Технічного університету Фрайберська гірнича академія. Рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Добре, що приєдналися. Пане професор, дякуємо вам. Тож, насправді, про екологію будемо говорити, і хотілося б дізнатися з самого першого питання про те, якою ж вона є зараз у світі, в Україні, зокрема, і що ви можете додати до того, що знаємо зараз ми на сьогодні. Будь ласка, пане Олексію. Шановні глядачі, хочу сказати так, що в Україні на теперішній час проблеми екології вкрай важливо постають, бо ми мали протягом 50-70 років інтенсивний видобуток корисних копалин. У нас була більш сировинна економіка, розрахована на вилучення безпосередньо мінералів з землі. І це призвело до того, що мільйони тонн відходів різноманітних знаходяться у відвалах, хвостосховищах, у різних накопичувачах. Більш детальний досвід світової проблеми з утилізації відходів нам може розповісти професор Дребенштенд. Можемо послухати. Будь ласка, пане професоре, розкажіть про ваш досвід екологічний вашої країни, Німеччини і світу взагалі. Да, конечно, экология – это одна из самых основных проблем не только отдельных стран, а всей нашей планеты, поскольку у нас есть рост населения, развивается промышленная продукция, развивается сельское хозяйство, развивается движение, то есть всякие средства, как там автомобили, самолеты и так далее. И это все, конечно, нагружает нашу окружающую среду, и она отвечает и показывает нам негативные явления на наши природные ресурсы, которые мы можем использовать для нашего здоровья и так далее. Ну, в Германии мы тоже стараемся больше и больше уменьшить те аспекты, которые особенно влияют, это загрязнение воздуха, загрязнение воды, загрязнение почвы. И это мы занимаемся уже некоторые десятилетия. И есть определенный успех, именно рост, допустим, экономики уже не связано с ростом энергии там, или с ростом потребностей в воде там, или с ростом отходов. То есть эта интенсивность, она уменьшается постоянно, и это те правильные направления. Но если мы смотрим на весь мир, то, конечно, картина другая, нагрузка растет и растет. Спасибо огромное. Вы говорили о выбросах в атмосферу. Насколько серьезна есть проблема сейчас в Украине? Ну, я уже перейду на русский язык, с вашего позволения, чтобы господин профессор нас тоже понимал. Так, я буду відповідати українською, тому професор трошки вибачайте. Дивіться, у нас сьогодні викиди в атмосферу, вони більше зумовлені це виробництвом саме безпосередньо металургійних підприємств і теплоелектростанцій. На сьогоднішній день три виробники, це вони утворюють майже 500 тисяч тонн відходів у повітря викидів на рік. Тобто це дуже великі цифри, і це можливо знижувати тільки шляхом запровадження новітніх технологій, використання сучасних фільтрів і так далі, і регулюванням як з боку держави, так і з боку громадськості, щоб був контрольний безпосередньо. Пане Олексію, чи є зараз зрушення з місця, чи зараз вже щось почало впроваджуватись в Україні? Які цифри можна зараз назвати? І чи
вони правдиві на сьогодні? Ось ще це питання турбує людство. І в Україну, в тому числі, обов'язково нас, тому що ми можемо розуміти, що ці цифри можуть або збільшуватись, або зменшуватись у зв'язку з відомими нам причинами. Так, ну насправді поліпшення є, але воно незначне, якщо щорічно відбувається на 2-3% всього-навсього зниження від сумарних об'ємів цих викидів. І великі підприємства, вони не дуже зацікавлені в тому, щоб ці викиди зменшувати, тому що відповідний екологічний податок не такий великий, тобто вони можуть його платити і далі продовжувати забруднювати. Ми зараз дізнаємось у пана професора, наскільки вирішилась ця проблема з викидами в атмосферу в Німеччині. Скажіть, будь ласка, як ви вирішили вопрос з вибросами в атмосферу в Германії? Удалось ли вам і за який проміжуток времени это возможно стало? Ну, выбросы, конечно, связаны с нашей образом жизни. Мы используем разные виды топлива до сих пор. И все сосредоточилось в прошлые годы на сжигание угля. Мы уже прекратили или сократили серьезно угледобычу, и есть планы из каменного угля уже совсем вышли из производства, и будет уголь за последующие 18 лет. И вы видите, как такой длинный, медленный процесс мы хотим выходить из этой ситуации, поскольку до этого, пока отключить одну систему, нужно другую систему. И возобновляемые, допустим, в электричестве имеют именно проблемы, чтобы они не постоянно присутствуют, и не ветер, и не солнце. И поэтому нужны совершенно другие сети по транспортированию электричества и хранение, то есть коллекторы, батарейки. И это пока не решено проблема. Ну и движение там постоянно наращивают потребности или требования к производителям машин, чтобы выбросы уменьшились. Мы тоже считаем, что через 10 лет уже мало будет дизельных там или бензиновых двигателей. Все сосредоточится сейчас на электромобилитет или использование водорода. Но пока экобиланс негативный, то есть дизельный агрегат до сих пор более чисто по подсчетам у нас в Германии. Это связано с источниками энергии, которые мы используем для зарядки батарейки, допустим, или те нагрузки, которые связаны с добычей тех и переработкой тех продуктов, которые в батарейку входят, это и кобальт, это и литий, и другие, которые очень энергоинтенсивные. То есть иногда считается, что альтернатив более экологичен, но если делать экобиланс, то это не всегда так. Поэтому процесс медленный, но Евросоюз с 90-го года, то есть срок опять, если вы читаете, уже 30 лет, работает на понижение вот этих выбросов, и мы пока на уровне минус 25%. То есть кое-что видно, направления правильные, но очень медленно. И это именно в развитых странах. И вы можете понимать, что в других странах, которые только начинают свое экономическое развитие, конечно, картина совершенно другая. И поэтому общий объем выбросов, наконец, в мире дальше повышается. Государственные программы, каковы они есть в Германии на сегодняшний день? И как вы участвуете в том, чтобы государство тоже подключалось к решению подобных вопросов? Ну, как говорят, деньги решают. И дам одну цифру. Только за перестройку энергетической системы, то есть электричества, наше государство тратит каждый год 30 миллиардов евро. Это за 20 лет уже 600 миллиардов евро. И
как я сказал, 25% удалось через эти мероприятия снизить выбросы. Но это показывает, что путь длительный и дорогой. Это, конечно, связано тоже с географическим положением. То есть, как ветер дует, как солнце светит, это мы не можем влиять. Другие регионы имеют там лучшие предпосылки, но в Германии этот путь очень дорогой. И да. через деньги, так сказать, стимулируются, субсидируются альтернативы. З приводу річки Дніпро, насправді вона забруднена і досить таки забруднена не лише сама річка, а і частка суші, яка поблизу є. Вона забудована, ми всі розуміємо, що це теж екологічне лихо, дуже серйозна проблема. І замуленість річки, яка вже роками не дає можливості тим струмкам і річкам, які впадають у річку Дніпро, рухатись, це теж вже визнано екологічною проблемою, яку потрібно найшвидший час вирішувати. Пане Олексію, чи спроможна Україна вирішити це питання? Так, це питання насправді дуже серйозне, і воно в першу чергу полягає в тому, що у нас технології, які використовуються на різних підприємствах, вони не спрямовані на покращення ситуації. Тобто світовий досвід показує, що тільки технологія замкнутого циклу, тобто коли підприємство повинно використовувати тільки ту воду, яка в нього є, тобто вона не має її не збрасувати у річки, у озера і так далі. Ми взяли всю воду технічно, і ми повинні цією водою користуватись. А випускати її тільки після повної очистки, щоб кислотно-лужний баланс відповідав нормам. Мы сейчас хотели бы спросить у вас, господин профессор, как вы решили проблему питьевой воды в Германии и насколько чистыми есть ваши реки? Ну, мы имеем, поскольку я говорил о географии, очень хорошие условия, то есть с питьевой водой пока нет проблем. Именно из грунтовых вод или из поверхностных вод качество пока нам справится, нам удалось справиться. Если посмотреть 30 лет назад, то, конечно, реки были как бы те потоки, которые увезли загрязнения, которые были произведены, особенно в домашнем и промышленном хозяйстве. Но эта картина поменялась. Именно в Евросоюзе существуют очень жесткие требования для водоочистки. И мы действительно гордимся, что во многих реках, которые были еще 30 лет назад, даже плавать невозможно было, что сегодня уже лосось вернется, другие рыбы, которые показывают, что экосистема снова работает. И, конечно, обязано здесь у муниципальных властей, которые должны заботиться о очистке вод, источники, конечно, промышленные предприятия, и контроль очень, ну, скажем, строгий. И поэтому сегодня, я думаю, удалось у нас в стране убрать почти все загрязнения из рек. Это большой успех. Чи можемо ми також взяти до уваги ось таку жорстку політику, яку обрала Німеччина? І так само ввести норми і очищувати річки. Якщо за 30 років люди змогли це зробити, то чому б нам не скористатися таким досвідом? Так, я повністю вас підтримую. Немає нічого нереального. Я сам знаю один із досвідів, як у Німеччині громадськість взяла під контроль велике підприємство буревугільне, і вони просто заборонили підприємство працювати, поки вони не построїли завод зачистки води, який коштував близько 30 мільйонів євро. Це факт, я знаю, я був на практиці там, я це можу підтвердити. Це дуже, дуже серйозний досвід, так, яким можна пишатися. І якщо різні країни, в яких є проблеми з забрудненням річок, можуть взяти собі до уваги його, то насправді ми, можливо, поновимо екосистему.
Так, екосистема – це взагалі те, що можна виправити, і те, що відновлюється. Нам про це треба всім пам'ятати. Ну і наостанок, вже не дуже багато часу у нас залишається. Хочеться послухати і пана професора. Можливо, є досвід, яким можна поділитися. Можемо ли ми прийняти ваш опыт в нашій країні? І як ви думаєте, які методи у нас іменно сработают? Ну, обмен технологий – это, конечно, один из тех тем, на которых мы работаем. Те технологии, которые были отработаны у нас в Германии, для которых существует определенный опыт, мы, конечно, можем обменять с нашими коллегами на Украине и, соответственно, адаптировать. Сейчас трудно сказать, какой метод и где конкретно это можно применять. Я думаю, это должен решаться в каждом конкретном случае. Но именно в прошлом месяце мы проводили такой онлайн-семинар, который назывался «Рекультивация, охрана окружающей среды и замкнутая экономика». И мы в этом семинаре тоже обменялись передовым опытом, и мы думаем, что кооперация получит ответственный толчок из-за того, что мы друг от друга знаем, какие передовые технологии были развиты и можно успешно применять, чтобы взять как пример. Но немцы не придут, так сказать, как учитель и говорят, вот так и так надо делать. Это, конечно, должен решать каждый регион или каждая компания там, или каждое государство для себя, какие меры самые удачные. Спасибо, конечно. Конечно, конечно. Тут безпідставно 100%, що за нас ніхто не зробить те, що повинні зробити ми самі. І в будь-якій країні той досвід повинен вираховуватись згідно з тих умов, в яких живе та чи інша країна, і виходячи з того, які є можливості. І на сьогоднішній день, пане Олексію, я так сподіваюся, що ті методи, з якими от ми зіштовхнулись зараз, спілкуючись з професором з Німеччини і почувши те, що можна зробити таки, за 30 років люди впорались і все це вийшло, то насправді просто треба брати, як то кажуть, до уваги це і братись за роботу і працювати, ще раз працювати. Саме над цим ми займаємося. Дніпровська політехніка – це сучасний університет, який готує сучасних фахівців, які знають всі проблеми, які можуть їх вирішувати. Пане Олексію, і ще хочеться від вас почути наостанок все ж такий висновок, якщо ми вже маємо і досвід, і маємо можливості. У нас є дуже багато фахівців, які справді сумлінно працюють над різними задачами, екологічними також, то чого нам не вистачає? Відповідальності трошки. Трошки відповідальності – це кого стосується? Це всіх, це як власників підприємств, так і громади. Бо ніхто не буде вирішувати наші проблеми за нас, як вже сказав професор Дребенштедт. Ми самі маємо взяти на себе відповідальність. Так. Спасибо вам огромное за участие в нашем ефірі. Спасибо, что поделились опытом с нами. И действительно, мы вот понимаем, что никто, кроме нас, ничего не сделает, никто за нас не будет работать. Естественно, что все зависит от нас самих и от той ответственности, которая лежит на нашей стране. Спасибо вам огромное, что поделились опытом. И спасибо. Поздравляем вас с праздниками, чтобы удачно прошло Рождество, Новый год, и чтобы в следующем году все получилось. Спасибо огромное. Да, для вас тоже всего хорошего. Там с наступающими, если еще чуть-чуть впереди, но елка уже стоит. Прекрасно. И да, смотрите, чтобы сохранялось здоровье, вот, и вирус нас обошел. Всего хорошего.
Дякуємо вам. Тож на зв'язку були колеги з Німеччини, і дуже приємно, що пан Олексій сьогодні був у нашій студії. Мені теж приємно. Тож хочеться, щоб ми всі з вами були здорові, жили в чистих країнах, були забезпечені повітрям, водою, питною і мали можливість купатися в чистих річках. Тож дуже дякую всім вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.